Який у вас досвід роботи? Зазвичай це одне з перших питань, які задає роботодавець, коли ви приходите працевлаштуватися. Ще вчорашнім студентам часто густо важко конкурувати із претендентами з кількарічним стажем. Що вже казати про молодь з інвалідністю? Проект «Стежка до працевлаштування», який стартує в області, передбачає стажування і для молоді з інвалідністю, які мають диплом, але не мають практики, і для спеціалістів, які отримали травми. Людина і так має якісь свої проблеми. І маючи інвалідність, і не маючи досвіду, досить важко сходу знайти собі роботу за фахом. А другий момент – це ті люди, які працювали за професією, але, на жаль, вони за хвороби не можуть виконувати ту працю, яку вони набули. Працювати за тою професією вони повинні перекваліфіковуватися. Тільки за перші два місяці 2018 року понад 3 тисячі закарпатців змогли почути заповітне «Вакансія ваша». З них тільки 15 осіб з інвалідністю, розповідає директор Закарпатського обласного центру зайнятості Юрій Фущич. Торік змогли працевлаштуватися 162 такі людини. Як він додає, відмінності між людьми, які мають певні потреби, та іншими, немає. Наталія Васильівна – інвалід 3-ї групи, яка звернулася до служби. І скажу, що пройшла відповідне навчання по можливості перепрофілюватися, так бути підприємцем, їй допомогли скласти бізнес-план, і вона сьогодні є успішною. Є приклад хлопця із Рахівщини, який теж за перенавчання, бо пройшов професійне навчання і теж став успішним. Але ситуація із працевлаштуванням інвалідів – проблема не лише України. Волонтер Корпусу миру США, а заразом і волонтер Центру «Вибір» Роланд Лаваллі каже, що це проблема і Америки, і інших країн. Та головне, самі люди не хочуть залежати від невеликої допомоги держави, а самостійно забезпечувати себе та свої сім'ї. Доступ до працевлаштування вважається основним з прав людини. Та, на жаль, навіть тепер, на сучасному етапі розвитку нашого суспільства, люди з інвалідністю не мають належного доступу до працевлаштування. Саме відсутність працевлаштування не дозволяє людям з інвалідністю досягати своїх цілей і не дає жити з гідністю. Але насправді такі люди дуже хочуть брати участь у суспільному житті, прагнуть бути достатньо самостійними, щоб забезпечувати своє життя і життя своїх сімей. Але навіть не фізичні вади основні, а психологічні. Тому в центрі є психологи, які зможуть надати фахову допомогу. Плануються також тренінги з мотивації, як правильно презентувати себе та як вміти заробляти.